Симпсоны. Суду справах неповнолітніх відправив вас у покаральний похід. Вітаю вас, нічемні підлітки та злочинці-початківці. Тупі новомодні слівця, щоб завтра до обіду приперли свої жалюгідні сраки до скелі кісточка. Та до вашої нікчемної когорти їде ще один малий порушник. Друзі, привітик! Чотки наплічник, Мартіне. Що ти в ньому таскаєш, бабські трухани? Ха-ха, молоток! Боже, дякую, що ти послав слабака і задрота, якого чмирити зможу навіть я! Сімпсоне, а що ти скоїв? Барт Сімпсон. Дольф Шапіро. Нельсон Мюн. За що сюди відправили ніжного мазунчика? Ні за що! Я сам захотів! Що? Поки нема малого, може ми це його... Непроблемна дитина! Я б хотіла, щоб ви провели ці вихідні, приділяючи увагу тільки мені. Засядемо за перегляд ремонтуваної кімнати. А як же Мегі? Ну, я її вже прилаштувала. Я б хотіла здійснити мрію, про яку я не сміла сказати вголос. Ці однесенькі вихідні я хотіла прожити як єдина дитина. Ну ми за. Це прекрасно. Що ж, першим заняттям з єдиною дитиною буде гра в коника. Учіться казати «Іголо». Хто лежить Чалмерсові зад? Сеймур Скіннер. Це козеня у клітці. Вітаємо серед неповнолітніх башкетників. А це козенятко прикольне. Думаю, його слід назвати Акселем. Ну, наш Аксель їсть метал. Це ж моя серцевина пальми! А ну гляньмо, яку срань він їсть ще! Інженерний калькулятор! Мої нічні крокси! Поверніть наше жертовне козеня! Карта каже, що ця річка йде прямо до скелі кісточка. І погляньте, пані Удача подарувала нам човен. Якщо сатаністи знайдуть Акселя, то порубають його. Та забити на цю тупу скотиняку. Залиш його. Підемо пішки. Так, Сімпсоне, обирай. Човен чи козел? Схоже, я піду з Акселем. День стає веселішим і веселішим. Коли ми граємо втрьох, черга до мене доходить швидше. Уже так пізно? Ми не встигаємо за графіком занять з єдиною дитиною. Чаювання з м'якими іграшками. Ну! Як це круто! Як це круто! Ласкаво просимо до Airbnb. Батьки не дозволяють мені дивитися Чуха і Сверблячку. Але я дивлюсь Каю. Гей, це ж мої помаранчеві ядерні сирні штучки. Ти тут лузер-задрот, а я крутий пацан. У нас нічого спільного і друзями нам не бути. У нас немає вашого козеняти, вони у інших лузерів. Ти як думаєш, коли ми завтра дістанемося до скелі, друже? Я тобі не друг. Давай, що полюбляєш те, що звичайні діти. Твоєму це так легко? І я недобровільно пішов у цей покаральний похід. Батьки тиснуть на мене з усіх боків. Як і вас, мене сюди прислав суд. Мартін Принц. Я заліз в аптеку, щоб вкрасти колеса. Бо, на думку батьків, був недостатньо сфокусованим. Ти привітний тільки коли поруч нікого нема. Ти не бунтівник і не хуліган. Ти всього-навсього прихвостень. Мене кинули, і я заблукав. І єдині, хто мене шукає, це... сатаністи. Готуйтесь померти. Обійдуся без того сраного Мартіна. Я дійду до скелі й сам. Фу, лайно! Ядерне помаранчеве лайно! Як ці сирні штучки, які з'їв Аксель! Мартін! Мартіне! Ой, лишенько! Він мертвий! О, ти живий! Боже, я повинен урятувати хуліганів! Знято! Стоп! То це було всього лиш кіно? Ці малі гівнюки зіпсували кадр. Тепер нам не світить Сплеттерфест, не кажучи про маніакальний фестиваль.
Тепер жертвоприношення малих може стати справжнім. А це вже справжній перформанс. Може, рухи маятника здаються хаотичними, однак він коливається у ритмі вальсу Штрауса. Що робити? Барт, вальсуй зі мною. Трупи дітлахів додамо в постпродакшені. А тільки не це. Принц, ти тепер офіційно бувалий відморозок. Я був упевнений, що ви заблукаєте. Відійди від цих хуліганів, Мартіне. Так, вони хулігани, як і я. А хулігани поїдуть у фургоні.